29 жовтня відбудуться вибори у 4 об'єднані територіальні громади новостворені в Київській області саме. Ось і одна з найпотужніших з них – це дійсно Велика Димирська об'єднана територіальна громада. І навколо неї, скоріш за все, буде відбуватися певні системи порушення. Я, як депутат Київської обласної ради, достатньо багато спілкуюсь з виборцями по всьому району. І мене дуже схвилював той факт, що впродовж 2 тижнів практично під час там візитів до сіл Рудня, Шевченкова, до Жердівської сільської ради, яке включає до себе 5 населених пунктів, люди підходили і повідомляли про те, що з боку партії «Солідарність», тобто з боку членів цієї партії чи там смотрящих цієї партії, готуються системні провокації з цілею, якщо їхні кандидати не зможуть пройти, вони будуть це бачити, то вони планують просто зірвати вибори по всій громаді і визнати їх недійсними.